вогненних і вітряних. Хорошо, будь ласка, хто може ще сказати, які члени речення можуть бути однорідними? Голосніше, будь ласка, які члени речення можуть бути однорідними? Сергій, поможе допоможи. Пам'ятаєш, які члени речення можуть? Ось так, крок за кроком, урок за уроком вивчають школярики сьогодні початкові основи своєї рідної мови. Відповіді на запитання, що таке дієслова чи прикметники, синоніми чи омоніми, інколи стають дуже цікавими або складними. Кожне юне сердечко, яке слухає вчительське слово, намагається зрозуміти його, аби відчути, вивчити, запам'ятати і знати. Для чого це їм потрібно, вони розуміють ще по-своєму, але головним є те, що цей живий організм, який зветься рідною мовою, тривожить дитячі думки. Нахай. Щоб бути патріотом нашої країни. Щоб потім устроїтися на хорошу роботу і заробляти нормальні достатки. Щоб знати рідну мову, щоб ми могли спілкуватися з людьми. Для того, щоб бути справжнім патріотом своєї країни і щоб здобути професію у майбутньому. Вона дуже потрібна для подальшого життя у майбутньому. Це наша кар'єра. Неважливо, на якій мові людина розмовляє. Чи то буде на російській, чи то на грузинській, чи то на молдовській, чи на ромській мові. Але ви знаєте, по роботі багато зустрілася з ромами, нині ще це цигани. А вони не всі знають ромську мову. Їм зараз держава зараз йде в плавні перебудови освіти, щоб кожна людина, перш за все, знала свою рідну мову. Відкриваються класи, відкриваються школи. У нас навіть на теренах Одеської області є класи з болгарською мовою навчання, з татарською мовою навчання, з гагаузькою мовою навчання, з молдовською мовою навчання, з ромською мовою навчання. Тому що кинулися, а не всі діти знають свою рідну мову. І від того немає своїх корінь. А як є прислів'я, що не знаючи минулого, ми не можемо побудувати свого якісного майбутнього. І я не можу сказати, з одного, я проти того, щоб це весь час ми йшли, як в комуністичному строї, партія сказала «надо», комсомол відповів «є». Сказали «вправо-вправо», «вліво-вліво». Я абсолютно проти того, щоб ми насаджували. Його треба виховати, щоб дитина в душі зрозуміла і душа цього захотіла, щоб вони цим розуміли. Протягом останніх 18 років в державі 9 листопада відзначається особлива дата – День української писемності та мови. День, який має право знаходитись на одному з щабелі рангів із такими національними святами, як День прапора, День незалежності країни чи День Конституції. Мелодійну, співучу, солов'їну та ніжну сьогодні вивчають у всіх загальнодержавних навчальних закладах, ліцеях, коледжах та університетах. Щороку тисячі учнів та студентів здають державні іспити, демонструючи особисті знання з української мови, але щодня у натхненній праці вони карбують їх за допомогою творів великих українських письменників, мовознавців, вчителів та старших наставників. Відзначати свято рідної мови у нас на рік три свята мови, так? Є слов'янських мов у травні місяці, рідної мовами. Ну, на мою думку, обов'язково потрібно це свято. Ну, не можна вважати таким великим святом, але це святковий день і в усіх закладах, навчальних закладах, неважливо, чи то вищої закладу, чи першої, другої акредитації, чи це загальноосвітні школи, чи це профтехучилище. Я так думаю, що потрібно весь час нагадувати дітям про значення української мови, тому що українська мова на даний момент була, є і буде нашою державною мовою. І для мене, як для учителя з великим уже педагогічним досвідом, проходячи багато-багато років педагогічного стажу за 35 років, бачу, як змінюється життя, моральне наше життя в сім'ях, відношення в сім'ї. І я вважаю, що школа, кожен учитель в першу чергу разом з батьками, ми повинні в дітей відновити оцю стародавню нашу повагу до батьків. Це саме перше. Повагу до батьків. Якщо буде повага до батьків, вона виробиться в повагу до свого будинку, до своєї вулиці. Повага до свого школи, до свого населеного пункту, де ти народився, маленької батьківщини, до Овідіополя. І вже від це піде на державу, на Україну.
Ви розумієте, в любому світі, що народ є тоді, коли є його мова. І так вони і рахуються зараз по всіх енциклопедіях. Є така мова, значить існує такий народ. Раз це наша була, є споконвіку нашою мовою рідною, то ми зобов'язані її знати. Дощити. Заманутися. Всі розуміють значення слова заманутися? Ні, не розумієте. Захотітися, бажання. Не можна сказати, що день на день похожий. Буває, що там, не буду говорити, всю ніч, так, готовийся, ідеш з таким, все, ти несеш. Ідеш з уроку і плакати хочеться, думаєш, все, напишу заяву, більше не буду. Немає тої віддачі, все. Буває просто звичайний урок, така енергія, така потреба, все. І що я вам скажу, більшість дітей хоче. Ну, не буду говорити, все залежить, звісно, від учителя. Якщо їм цікаво, якщо вони в цим зацікавлені, вони хочуть ніби допомогти учителю в тому десь щось знайти, десь щось. Дуже велика вплив на це, що на знання є роль учителя на уроці і розуміння дітьми цього вчителя. Я вам чесно кажу, одна школа не справиться, тільки в групі з батьками. Ми тут вчимо, виховуємо, допомагаємо, а ви вдома виховуєте і трошки контролюєте. Діти розуміють, що треба здати ЗНО тільки на початку 11 класу. 10 клас вони собі ще. Якщо батьки говорять за те, що ми будемо поступати, є такі діти, що вони вже починають готуватися з 10 класу. По-перше, в нас в районі, в кожній школі є додаткові години. Це факультативи, це гуртки, це індивідуальні додаткові години для підготовки до ЗНО. Не всі хочуть ходити, а потім ще з іншого. Вони ще відходять, ви знаєте, ще відходять від того, що батьки заплатять гроші. І зараз пішла, мені би хотілося, щоб батьки трошки відійшли від оцього контракту. В будь-якій ситуації ми збираємо гроші, з батьками говориш, ми збираємо гроші на контракт. І дитина знає, які б знання не були, здам, не здам, чого я буду напрягатися, батьки заплатять за контракт. І коли починаєш дитину уговорювати, давайте ми з батьками заключимо контракт. Ти з батьком і говориш, я доб'юся того, що я поступлю на бюджет. А ти мені мав заплатити 17 тисяч гривень за цей рік. Давай, 7 тисяч ти собі забираєш, а 10 тисяч дасиш мені одягнутися, купити той самий треба ноутбук, на ще щось. Нехай батьки вам ці віддадуть гроші. Не державі, не комусь. Вам нехай. І половину їм ви збережете. Закладайте вже таку угоду з батьками. Батьки збирають, а ви кажіть, я докажу, що я поступив. І було, і в цьому році діти, які мене, я навіть не чекала, що, а вони поступили на бюджет. І Христина поступила в медичний інститут. Я дуже рада. Я не можу сказати, що я не чекала, але і вона трошки хотіли, але все рівно щось ми думали за контракт. Багато. Там, цей. Я говорю, давайте. Повірте в свої сили. Повірте, але вони починають вірити дуже пізно. Майже щороку шкільна державна програма з вивчення української мови та літератури потерпає від всіляких змін. Інколи вони бувають доречними, а інколи просто недотепними. Подібні коливання та нестабільність в роботі досить суттєво впливають на кінцеві результати іспитів та безпосередній процес вивчення мови. Ось так вже наступного року шкільна програма знову відчує на собі деякі зміни із запровадженням у навчальному процесі 12-річної освіти. До чого призведе чергове повторення в роботі Міністерства освіти та науки України достеменно сьогодні не знає поки що ніхто. Але національну мову та літературу дітям потрібно вчити, тому що державну атестацію та незалежне тестування ще ніхто не відміняв. Розуміння того, що вже треба знати, уже оця крига тріснула. І вже є вже такі дітки, що навіть з 7 класу починають з 8, хоча, чесно вам сказати, матеріал 5 класу, ось я з ними проходжу, це той матеріал, що ми будемо здавати уже на ЗНО. І ми з ним до нього практично тільки на повторенні повертаємося в 10 класі уже. Тобто українську мову в цілому ми закінчуємо в 9 класі вивчати. Повністю всю. 10-11 іде повторення.
Тобто, як базу заклали ми 5, 6, 7, 8, 9 клас, а потім як ми ще в 10, 11 повторили. З делегацією освітян України були за кордоном в багатьох школах, багатьох держав. Ви знаєте, що характерне, що їхня державна мова, навіть в Голландії, нею ніде не користуються. Нею не користуються. Але іспит для того, щоб пройти у вищий до вищого навчального закладу або ще, обов'язково здається державна мова голландська. В садочок у нас учитель нашої школи, Овчинько Тетяна Михайловна, її донька працює в Голландії, закінчила у нас університет імені Тараса Григоровича Шевченка, народився внучок. Донька по виходець, батьки болгари, росіяни українці, чоловік італієць. І зараз вони спілкуються на англійській, а дитину вчать голландської, тому що в дитячий садочок не приймуть без знання. В любій державі кожна людина дорожить своєю мовою. Чому і мені хотілося, щоб ми були патріотами, не можна сказати націоналістами, ми є патріотами своєї держави, свого Овідіополя. І зобов'язані знати свою мову. Чути багато слів, ви знаєте, що багато слів, які вийшли з лексики, тобто російські слова більше зайшли в нашу мову. І коли зараз українські слова, які забулися, і вони з ефіру, з екрану звучать, вони ріжуть людям слово, вони, ой, а що це таке придумали? А воно споконвічне українське слово, але яке було затерте і було замінене російськомовним. О. Але чим більше, ви знаєте, от уже даже пройшли оцей період, діти сприймаються дуже просто нормально, як життєво необхідне. Ще великий Вольтер писав, що всі основні європейські мови можна вивчити за 6 років, а свою рідну треба вчити все життя. Історія нашої країни живе в нашій мові, в піснях, в слові, які передаються від покоління до покоління, об'єднуючи минуле із прийдешнім. Сьогодні нею розмовляють 45 мільйонів людей. Вона стала рідною для українців, що проживають в Росії та Америці, Канаді та Польщі, Румунії, Австрії та Словаччині. Українська мова входить до другого десятка найпоширеніших мов світу і є душею нашої національності, її святиною, найціннішим скарбом.